Я шкодую, що їм дали можливість тільки часу забивати голову і обманювати людей, які тут присутні. Ну, почну з першого. Людина, яка була обрана керівником громадської ради з питань духовності, культури і моралі, навідріз відмовилася розповісти свою справжню біографію, де він відбував, в яких місцях, де знаходився, що робив, якої віри, як відносився до християнства і так далі. По-друге, є рішення всіх представників цієї громадської ради, за виключенням тих, хто мають традиційні віросповідання, що вони не хочуть цього керівника. По-третє, було дуже багато пропозицій про те, що необхідно розділити окремо питання духовності і культури і створити для цього окрему громадську раду. Дискусія була прийнята під розпорядження міського голови. На рахунок постанови Кабінету міністрів, яку ніби хтось ігнорує, так я вам хочу розповісти, що громадські ради в місті Тернополі були створені задовго до створення цієї постанови Кабінету міністрів. Перше. Друге. Постанова Кабінету міністрів носить суто рекомендаційний характер. Третє. Постанова Кабінету міністрів передбачить одна громадська рада. Бачите, в місті Тернополі створено 10 по кожному напрямку діяльності, для того, щоб люди, які є спеціалістами в певній галузі, могли приймати адекватне рішення. Не було так, що, знаєте, одночасно зберуться і лікар, і економіст, і людина, яка торгує на ринку, і той, хто є вчителем, будуть приймати рішення по кожному питанню. Так? Тому ви виділили окремо громадська рада з питань інвестицій, окремо громадська рада з питань діяльності ринків, окремо з питань освіти, окремо з медицини, там, де люди зібралися, які компетентні в цій діяльності. А на рахунок ведення громадських рад,